Цей навчальний рік – останній для 58 випускників Красноармійського міського ліцею «Надія». Закладу, який впродовж всього свого існування є справжньою кузнею талановитих, обдарованих, здатних неординарно думати учнів. Цьогорічні результати зовнішнього незалежного тестування з української мови та літератури – яскравий тому приклад. 17% учнів отримали достатній та високий рівень. Злата Порфіленко – одна з тих, кому вдалося напрацювати один з найвищих балів – 198,5. Дівчина говорить, готуватись довелося чимало, але якщо вчитись систематично і наполегливо та сумлінно виконувати завдання вчителів, відмінно скласти іспити цілком реально. Ми пройшли заново усю програму, яку ми вивчали ще зі школи, повторили, вивчили щось нове. Були такі моменти, які не проголошувалися у загальноосвітніх школах. Було наголошено на тих моментах, які траплялися саме в ЗНО. Це було саме підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, а не просто навчання на загальному рівні. 190 балів отримав Олександр Рябов. Молодий чоловік зізнається, іспит – це завжди випробування. Причому як інтелектуальне, так і психологічне. І ще невідомо, яке з них складніше витримати. Як от питання до текста, вони були дуже складні, і текст був філософського змісту. Ось, але дивлячись на знання, які ми тут отримали, то все ж таки це була не проблема. Більша проблема складається психологічно, але враховуючи той досвід, який ми отримали в ліцеї на захисті науково-дослідницьких робіт, на олімпіадах, то із цим також можна впоратися. Досягти таких результатів без педагогів було б неможливо. Саме вони щодня поруч зі своїми учнями допомагають їм отримати знання не тільки ті, що передбачені шкільною програмою, а й набагато ширші. Я вважаю, такого результату ми досягли, тому що наполегливо працювали спільно із батьками і з дітьми. І безумовно, у те загартовування участь наших ліцеїстів у різноманітних конкурсах і змаганнях привели до такого результату. Всього ж із 58 випускників ліцею 9 претендують на отримання медалей, 7 – найвищої золотої проби і 2 – срібні.